У Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського розпочав роботу 19-й міжнародний тиждень НАТО. Мета – визначити основні виклики безпеки, з якими стикається Альянс та партнери, а також поінформувати учасників про минулі, поточні та майбутні пріоритети НАТО. Прискорений вступ України до НАТО є єдиним шляхом реалізації наших фундаментальних національних інтересів, збереження суверенітету та відновлення територіальної цілісності. Наша держава послідовно та наполегливо реалізує свої євроатлантичні амбіції. Представники НАТО наголосили на ролі України у підтримці стабільності на східному фланзі Альянсу. Як каже наш генеральний секретар Єнс Столтенберг, захист батьківщини – це не тільки дії вдома. Також дуже важливо, що відбувається за нашими кордонами. Коли ситуація стабільна у наших сусідів, нам всім безпечніше. В'ячеслав Назаренко, Олександр Мостовий, Військове телебачення.